Палітра дитинства буває різною. Далеко не всім щастить на яскраві кольори. Але у погляді кожної дитини можна побачити заповітну мрію. Дітям необхідна любов та увага кожного дня. Їм необхідна турбота та наша підтримка з перших днів життя. Доля мільйонів дітей залежить лише від нас. І внесок кожного має значення. Вже більше 60 років ЮНІСЕФ допомагає дітям у всьому світі. Разом ми змінюємо їхнє життя на краще. ЮНІСЕФ. Єднаймося заради дітей.